Good day, dear children. Today we will speak about seasons and clothes. Доброго дня, діти. Сьогодні ми поговоримо про пори року та одяг. So, let's listen the new vocabulary. Отже, слухаємо нові слова. Listen and repeat. Слухай та повторюй. Spring. Summer. Autumn. Winter. Завданням сьогоднішнього нашого уроку є навчитися ставити запитання, чи носить він окуляри, чи одягнута вона в сукню і так далі. Тому давайте розглянемо, як потрібно запитувати. Коли йде мова про він, he та she, вона, наше запитання повинно починатися зі слова is. Отже, is he wearing glasses? Чи носить він окуляри? Або, чи носить вона окуляри? Is she wearing glasses? Якщо, наприклад, ми подивимося на людину і запитаємо, чи носить вона окуляри, ми бачимо, або на ній є окуляри, або їх немає. Тому в нас, можливо, два варіанти відповіді. Це так або ні. Ось, наприклад, is he wearing glasses? Чи носить він окуляри? Ми бачимо, yes, he is. Так. Is she wearing glasses? No, she isn't. Запам'ятовуємо. Давайте розглянемо декілька варіантів цих запитань. Наприклад, is he wearing jeans? Look at the picture. Is he wearing jeans? Дивимось, чи одягнутий він в джинси? Ми бачимо, що в хлопчика дійсно є джинси, тому ми маємо відповісти yes, he is. Is he wearing a yellow t-shirt? T-shirt – футболка, yellow – жовта. Дивимось, футболка в нас є, але вона не жовта. Тому відповідно на запитання Is he wearing a yellow t-shirt? Ми дамо відповідь ні, тобто No, he isn't. Is she wearing a hat? Чи одягнута вона в капелюх? Дивимось на картинку, бачимо капелюх, отже ми відповідаємо так. Yes, she is. Is she wearing a purple skirt? Purple – фіолетовий, skirt – спідниця. Is she wearing a purple skirt? Чи одягнута вона у фіолетову спідницю? Дивимось, у неї фіолетові шорти, а не спідниця, тому ми відповідаємо ні. No, she isn't. А зараз ми з вами поговоримо про одяг і пори року. Ви бачите надпис «Autumn», «Autumn» – осінь. І діти, відповідно, одягнуті до погоди, яка в нас є восени. Зараз ми з вами спробуємо давати відповіді на запитання. «Is he wearing a hat?» Is he wearing a hat? Чи одягнутий він в капелюх? Дивимося, він не одягнутий, тому ми відповідаємо No, he isn't. Is she wearing trousers? Is she wearing trousers? Trousers. Штани. Дивимося. Вона одягнута в спідницю або сукню, тому ми на запитання Is she wearing trousers? Відповідаємо ні. No, she isn't. No, she isn't. Is she wearing a purple skirt? Is she wearing a purple skirt? Purple skirt. Дивимося. Фіолетова спідниця. Можемо дати відповідь так. Yes, she is. Yes, she is. Переходимо до наступної пори року – winter, зима.
Зараз я буду знову називати запитання, а ти, будь ласка, уважно розглянь картинку і спробуй дати відповідь на запитання. Is she wearing a hat? Is she wearing a hat? Чи одягнута вона в капелюх? Is she wearing a hat? Yes, she is. Якщо ти вдав також відповідь yes, she is, значить ти молодець. Is he wearing brown trousers? Is he wearing brown trousers? Brown trousers – коричневі штани. Yes, he is. Yes, he is. Is he wearing a green hat? Is he wearing a green hat? Green hat. Is he wearing a green hat? No, he isn't. No, he isn't. Будьте також уважні, адже в нас зазначений колір green, а на картинці червоний. Це також може впливати на вашу відповідь. The next season is spring. Наступна пора року – це весна. Is he wearing jeans? Is he wearing jeans? Is he wearing jeans? Yes, he is. Is she wearing a blue t-shirt? Is she wearing a blue t-shirt? Yes, she is. Is she wearing a dress? Is she wearing a dress? No, she isn't. No, she isn't. The next season is summer. Літо. Is she wearing a red dress? Is she wearing a red dress? Yes, it is. Is he wearing blue shorts? Is he wearing blue shorts? Yes, he is. Is he wearing a green hat? Is he wearing a green hat? No, he isn't. Знайдіть, будь ласка, картинку, де зображені дітки, і спробуйте поставити запитання, як ми тільки що робили, і дати на них відповідь. And now, open your workbook on page 59. А зараз відкриваємо друкований зошит на сторінці 59. Activity 1. Who's Sam? Listen and circle. Завдання. Хто Сем? Послухай і обведи. Ваше завдання – уважно прослухати вправу і серед запропонованих людей на картинці знайти саме Сема і обвести його в кружечок. Яким чином вам потрібно його знайти? Вам будуть описувати, в що одягнутий Сем. Тому, будь ласка, будьте уважні, адже ось, наприклад, у нас є три хлопчика – в жовтій футболці, два хлопчика в зелених шортах. Їх можна перепутати, але якщо ви будете уважні, то ви оберете саме того Сема, який буде правильним. Отже, слухаємо і обводимо. Будь уважний. Hi, mother. I can't see Sam. What's he wearing? He's wearing a yellow T-shirt. Is he wearing jeans? No, he isn't.
He's wearing green shorts. Is he wearing glasses? No, he isn't wearing glasses, but he's wearing a brown hat. A brown hat? Oh, yes. I can see Sam now. He's wearing a yellow T-shirt, green shorts, and a brown hat. The next activity, number 2. The task is look and write. Наступне завдання друге. Подивись і напиши. Уважно розглянь картинки та напиши, яку пору року ти бачиш. Activity number 3. Look and write. Подивись та напиши. Подивись, мається на увазі, на картинку, розглянь, в що одягнуті ці люди. Прочитай запитання та, відповідно, напиши відповідь. Варіанти відповідей ось зазначені у синьому прямокутнику. Верхні дві відповіді стосуються чоловіка. Yes, he is. Так. No, he isn't. Ні. Другий рядочок стосується жінки. Yes, she is. Так. No, she isn't. Ні. For example, наприклад, number 1. Is he wearing a t-shirt? Is he wearing a t-shirt? Чи одягнутий він у футболку? Дивимось на картинку. Так, він одягнутий у футболку, тому я пишу відповідь Yes, he is. Далі, будь ласка, прочитай друге, третє, четверте та п'яте запитання і спробуй самостійно записати відповіді. Ще раз нагадую, відповіді ви можете знайти ось в синьому прямокутнику. Будьте уважні! На цьому наш урок буде завершено. The lesson is over. Goodbye!